бачили, і то як ми виглядали, достойно. Виявилися. Дякую. Будь ласка, запитання. Доброго вечора, пане Руслане. Насправді малюнок гри команди після зимової паузи змінився. Ми розуміємо, що прийшов так Богданов, прийшов Петров, це все добре, Єфремов і так далі. Але що все-таки, на вашу думку, є ключовим, яка формула успіху команда значно краще заграла? Перемога в першому поєдинку, в другому. Сьогодні гідна гра з Динамо, до 35-ї хвилини ми Динамо фактично не бачили на полі. Що змінилось настільки от різко, яка формула успіху Руслана Костишина? Дякую. Це питання, формула успіху Руслана Костишина не може бути. Давайте формула успіху моєї команди. У мене є помічники, яким цим не довіряю. Вони теж виконують великий обсяг роботи. Не буває, як я. Так що ми працюємо. І дійсно футболісти, які прийшли до Павлова, більш майстерності не працює. Все рівно майстерність відрізняється, бачите, сьогодні майстерність з нами Києва. Це рукою, це рукою. Дали просіб, попав людина. Ну, футболістики прийшли, додавали майстерності, і може навіть певно сісти останнім футболістам, коли є ядро якесь. Так що ми нічого не міняли ні поведінки, ні підготовці. В команді, в моїй помічниках. І, ну, розумієте, у нас дуже все правильно робиться. У нас президент підтримує команду, є свої болівальники, ми розвиваємося поступово. І в команді все гаразд. І дуже хлопці дуже гарно виконують свою роботу і поведінка в них. Так що нема ніяких претензій. Да, і бачите, ну, вилучення це теж неправильно, це опит і неправильна поведінка. Ну, завжди щось відбувається не так, як ви кажете. Дякую. Будь ласка, ще запитання. Зараз в Колоса дуже такий важкий календар. Наступний матч Шахтар і будуть ігри через 3-4. І яка ситуація з травмованими? Зокрема, Зозуля, Костишин і інші? Ну, Костишин давно травмований, там соки. Це дуже, ну, я думаю, футболістам краще грати, чим тренуватися. Я думаю, нічого страшного в цьому немає. Ми ніколи не жаліємося насчет графіка. Ми можемо, звісно, десь на суді жалітися, десь там в тому судові кіпішувати, але на графік це футболісти не повинні грати, коли як графік сложився. Люди теж працюють кожен день від 8 ранку до 8 вечора. Кожен свої справи і кожен свою роботу. Дякую, будь ласка, Олександр. По игре вы ответили, наверное, на все вопросы. У меня вот не вопрос, а вот такое отступление. Ваша команда впервые играла на поле главного стадиона страны, оставила очень прекрасное впечатление. Ребята с характером и не оставшиеся бы в меньшинстве, я думаю, Динамо было бы намного сложнее. У вас очень прекрасные преданные болельщики. Я выражу свое мнение, думаю, коллеги поддержат. Нам бы хотелось бы Колос еще раз увидеть на поле Олимпийского стадиона вместе со своими болельщиками. Поэтому постарайтесь, пожалуйста, выполнить свою задачу и попасть в шестерку. И пусть вам помогает футбольный Бог. Спасибо. Дякую. Я таки можу вам сказати за підтримку свого подяки. Ми будемо стараться. Ми завжди стараємося. Ми цим відрізняємося. У нас немає. У нас є матчі, де ми можемо програти. Ніхто нас не може, нашу команду, звинувачити, без того, що ми зіграли матч без гравців. Вони по-різному складаються, по-різному там якісь є нюанси, є якісь помилки. Ну, у нас є характер, це саме головне. Хлопці є характер, у нас є команда. І я дорожу всім, що у нас є такі. Дякую. Будь ласка, останнє запитання. Руслан Володимирович, казали про те,
лише можна жалітись на суддів. Якщо згадуємо перший матч в першому колі з Динамо, там було вибачення за гру носом. Після того пенальті, після того, в принципі, гра була вже знову. Сьогодні перший гол ви пропустили там, на дуже тонкий був момент з офсайдом. Ви, певно, дивились там стоп-кадр. Потім отримали майже перед перервою вилучення. Був рахунок 1-0. Чи не відчули ви там в перерві, що вони всі опущені руки, чи складно було їх налаштувати на другий тайм? Бачу по грі, що вони опустили руки і в другому тайму старалися зрівняти рахунок. Навіть два роки. Якщо я знову би розуміли, що ми не зрівняли рахунок, ми не могли опустити руки і нічого не було. Я не проявляв характер. А по поводу ВАР, це добре, бачите. Якщо навіть міллітровий там офсайд був в Олега Кожушка, він був. Міллітровий офсайд не був, вони гол забували. Просто в нерівних умовах всі. Саме головне, щоб всі були в рівних умовах. От дивіться, сьогодні ВАР як допоміг. Навіть хай буде на тонку, але він допоміг. Справедливість якась просто розчарствувала. Хай не буде на всіх ігор. Участь справедливості всіх не стосується. І правильно Михайченко сказав на після ігри з Дніпром, що по справедливому ВАР повинен бути на всіх ігор. Тоді це буде правильно. А так на якихось ігор є, на якихось ігор нема. Бо дивіться, ми пішли на перенос матча, щоб був ВАР. Ми могли не піти на перенос матча, і ВАРа може би не було. Це таке, ми пішли, а інша команда може не піти сказати. Ми не хочемо переносити там чи ще щось. Це касається ВАР і суддівських рішень. На сьогодні все було по справедливому і нема що жалітися. Я би дуже хотів, щоб в першій грі, коли іграв носом, дуже був ВАР. Я думаю, і тоді би справедливість вислужитися. Дякую. Давайте ще раз. І про повертаючись до теми з матчем з Шахтарем в неділю. Сьогодні ротація Динамо склала 7 змін, 7 гравців. У вас вийшло 3 нових обличчя. Вільямсон, який грав 20 хвилин матчі з Карпатами. Десятка був Задоня, який отримав вибачення, не зіграв весь матч. І вийшов Лисенко, центрфорд. Всі інші були гравці, які приймали участь у матчі з Карпатами. Чи не хвилює вас фізична готовність футболістів до матчу Шахтарем, чи після зимових зборів приходите, що вони витримають? Ні, мене фізично не хвилює. Мене більше хвилює їхнє відновлення, як вони відновляться. Фізично вони виглядають гарно. Я переконаний, що фізично все буде добре з Шахтарем. Зрозумійте, нас нема такого. Ми не можемо зробити таку ротацію, бо є все одно рівні майстерності. Хай хлопці не ображаються, але все одно ми не можемо на його знам випустити там 8 футболістів. Це буде дуже різниця. Сильно Петров і Богдан, які прийшли, це дуже для нас дуже гарні вербання. Вони подобали нам структури і добавили, що ми стали сильніші. Якби в нас було так, більш таких футболістів, можна було і може не більше сьогодні зробити ротацію. Ми зробили ротацію ту, яку почитали потрібним. І я думаю, зараз прийдемо до Шахтаря, питання мало, вони підготуються. Я переконаний, що ми будемо гарно з Шахтарем. Дякую.